Ну і українська гімнастка Єва Мелещук вправа з обручем, отож успіхів тобі, Єво. Дуже класна вправа у Єви з обручем. Дуже динамічна музика. Надіюсь, в неї все вийде. Молодець, Єва. Дуже пластична наша гімнастка, і ось у вправі з обручем ця властивість її дуже класно підкреслюється ось цим виступом. От як ви вважаєте, чи були якісь такі похибки, яких, можливо, на перший погляд нефахівцеві не помітно? Напевно, після ризику треба було зробити ловлю, яку вона